На Воронцовський провулок планують витратити ще 2 мільйони гривень. Рік тому його відреставрували більш ніж за 22 мільйони, але цього, на думку чиновників, виявилося замало, і вони вирішили витратити додаткові кошти на благоустрій, зокрема на антипарковочні стовпчики. А як вважаєте одесити, чому це не зробили одразу? Та чому ледь не після кожної реконструкції в центрі міста доводиться щось виправляти? Хто керує цим ремонтом, хто керує планами, хто будівництвом? Там фахівці мають правильно прорахувати, які мають бути витрати, який має бути об'єм роботи. Чи це розрахунки, вони вірні, чи воно ті за витрати, вони якось виправдовуєте все. Ні, це поверхово кинули, треба, хтось сказав треба. Хто провірює, чи треба стільки коштів на це потратити? Чи коштують ті матеріали, які вони беруть, які сьогодні зробили, а воно завтра обсипалось і впало? Що це за роботи, що за матеріали? Хто їх контролює? Не хочуть, ледащі люди. А фахівці ледачі, гроші головне, щоб взяти з бюджету, взяти. А чи правильно їх використати? І чи воно відповідає тим вимогам? Тож ніхто не співпоставляє, не контролює. Я так думаю, що не хочуть на це звертати увагу. А так, написав, підписав, пішов. А далі що? Ну, прийшов, подивився, гарно зробили? Гарно, тут гарно. А далі як? Чи воно надовго, чи воно якісно? Нема. Там же на первом этаже стали строить вот это какое-то здание. Лучше бы это здание снесли. Вот это было бы. И вернули первоначально туристы. А что туристам показывают, что недостроенный первый этаж? Вот это бы снесли. Может быть, какие-то были недоделки или просто отмывают деньги. Или. Если были недоделки серьезные, да, надо доделывать. Там в процессе работы что-то показалось, какие-то недоделки. Два вопроса. Или. Затрудняюсь ответить. Просто хочется сказать честно, но думаю, все понимают, почему так сложилось на самом деле. Сразу надо проводить, конечно. Я не знаю, почему. Все делается сразу. От конца до конца. А так, как вот это делают кусочками, я не знаю, кому это выгодно. Я не могу утверждать, что-то говорить, сами понимаете. Ну, я думаю, это исторически сложившаяся практика у нас, так, не делать все сразу. Ну, а там, может, есть для этого объективная причина, надо изучать вопрос.